Із Якутії до сепаратистів, а потім у полон до українців. Як наші армійці російського найманця полювали. Страшна ціна легковажності. У селі на Поділі вчаділи четверо дітей через несправне пічне опалення. Легендарний мистецький барбакан. До роковини Революції Гідності музей Майдану відкриває новий арт-простір. Я рада вітати вас на Інтері. Далі поговоримо про найголовніші новини четверга. Мене звати Ольга Сас. Правоохоронці запобігли замаху на очільника одного із українських міністерств. У ці хвилини очільник МВС Денис Монастирський проводить брифінг, на якому оголосить усі деталі. Ім'я урядовця поки не розголошують. Підозрюваних, які планували напад, затримали, повідомили в поліції. Докладніше про все розкажуть мої колеги у випуску «Подробиць». Зранку на фронті під вогнем опинилися українські позиції в районі селища Нью-Йорк. Ворог накривав із гранатометів різних систем та великокаліберних кулеметів. Упродовж дня в районі Мар'їнки та Кам'янки противник застосував міномети різних калібрів, а на одній з ділянок на Донеччині лінію зіткнення перетнув ворожий безпілотник типу «Орлан-10». Детальніше про ситуацію на передовій – Ігор Левинок. По сусідам постійно 120-ті, РПГ, 82-ті. Він провокує нас. 82 або 120. Багато хто з цивільних може навіть не зрозуміти, про що йдеться. Натомість військові тут ледь не щодня стикаються з цими смертоносними цифрами. Це калібри мінометів, із яких ворог б'є по українських позиціях. Зброя заборонена Мінськими угодами. Іноді буває, що стріляють неприцільно, так аби куди-небудь. Іноді буває, коли досить таки прицільно луплять, тоді вже приходиться іноді давати їм адекватну відповідь. Після цього вони замовкають. Район Світлодарської дуги. Днями тут до рук українських армійців потрапив перебіжчик. Затримання перебіжчика відбулося якраз на цих позиціях. Він служив кулеметником у лавах незаконних збройних формувань якраз навпроти. І коли він підійшов у притул до окопів українських армійців, хлопці кажуть, йому пощастило, що вони у тепловізор помітили, що людина не має при собі зброї. Буквально приблизився вже на метрів десь 50. Я крикнув йому: «Стій, підніми руки». Тобто, якщо будеш там щось протидіяти, чи ще щось, буде застосована вогнепальна зброя. Я його скерував, куди він, піднявши руки, повільно, якби сам уже до нас. Армійці кажуть, гість із того боку був добряче на підпитку. Та й сам він на допиті розповів, що алкоголізм серед так званих захисників псевдореспублік – явище буденне. Випиваємо, наоборот, щоб скучно не було. Затриманий росіянин, уродженець Якутії, подався в лави найманців 2018-го. А ще в нього були російські рублі. І питала зарплату, він сказав, що 16 тисяч. А ще розповів про особливості служби на тому боці. Вона там не мед. Це, власне, і спонукало чоловіка здатися. Там над ним знущалися, тобто застосовували фізичну силу, били його. І він так собі подумав, що не хоче він більше того всього терпіти, такого знущання. На допиті ворожий кулеметник зізнався, що відкривав вогонь по українських солдатах. Його звинувачують за кількома тяжкими статтями. Зокрема, зазіхання на територіальну цілісність України та участь у терористичній організації. Із Донеччини Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Олег Зубов. Новини телеканал «Інтер». Санкції РНБО проти працівників спецслужби Росії ввів у дію президент. Обмеження запроваджують на 3 роки та передбачають блокування активів і заборону на виведення капіталів. У списку 28 осіб. Зокрема, росіяни, які очолюють так звані силові відомства псевдореспублік. Також у переліку колишні співробітники СБУ, які перебігли на біг ворога і нині працюють на окупаційний режим у Луганську. Комплексний пакет стримування Росії розробляє Україна разом із західними партнерами. Дмитро Кулеба сьогодні розповів про результати переговорів у Вашингтоні і Брюсселі, у тому числі з керівництвом НАТО. Зокрема, запрошення нашої делегації на саміт організації в Ризі наприкінці листопада очільник МЗС оцінює як важливий знак довіри Альянсу до України. Ми, українські дипломати, зміцнюємо безпеку за 3 напрямами – союзники, санкції, зброя. Тобто політична підтримка України з боку ключових євроатлантичних партнерів, посилення дипломатичного та санкційного тиску на державу-агресора,
досягнення домовленостей про постачання додаткової оборонної зброї для нашої армії. Пентагон закликав Росію бути прозорішою у своїх намірах і вжити заходів для виконання Мінських угод. Міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що Вашингтон уважно стежить за пересуваннями російських військ біля кордону України. Посадовець повідомив, що регулярно обговорюється питання з Європейським командуванням Збройних сил США. І наголосив, що підтримка Вашингтоном територіальної цілісності та незалежності України залишається непорушною. Ми не знаємо, напевно, який задум має Путін, але ці пересування військ, безперечно, привертають нашу увагу. Я би закликав Росію бути більш прозорою щодо своїх намірів і здійснити кроки для виконання Мінських угод. На білорусько-польському кордоні знову неспокійно, але вже на іншій ділянці. Польща повідомляє про нові спроби штурму і затримання біженців. Хто допомагав мігрантам і чому Ангелу Меркель критикують? За телефонні розмови з Олександром Лукашенком Тетяна Логунова розкаже. Такі кадри вже котрий день поширюють польські силовики. Щойно настає темрява, мігранти вперто просуваються до межі Євросоюзу. Цієї ночі прикордонники знову затримали біженців, які великою групою намагалися перейти рубіж. Допомагали їм, як стверджують поляки, білоруські силовики. Вони частково зламали паркан і спрямували людей до огорожі. Спробу організованого перетину кордону зафіксували біля селища Дубичі Церковні. На білоруському кордоні зібралася група із 500 осіб. 200 з них прорвалися через паркан і на кілька метрів зайшли на територію Польщі. Їх одразу відтіснили прикордонники і поліцейські. Утім, загалом напруженість на кордоні потроху спадає. У наметовому таборі біля КПП «Брузги-Кузниця» наразі ночують кілька сотень людей. Усі інші перемістилися в логістичний центр, розташований неподалік. Там є опалення, туалети, вода і їжа. Залишають табір, власне, Білорусь, громадяни Іраку. Сьогодні з аеропорту Мінська вилетів перший репатріаційний рейс, організований іракською владою. Літак забрав майже 300 мігрантів. Найближчими днями заплановані ще декілька рейсів. Тим часом у Польщі та Німеччині критикують Ангелу Меркель за телефонні розмови з Олександром Лукашенком. Цього тижня канцлерка дзвонила у Мінськ двічі, і критики називають це великою помилкою. Мовляв, таким чином Меркель легітимізувала невизнаного політика. А президент Польщі Анджей Дуда навіть зателефонував своєму німецькому колезі Штайнмаєру, щоб повідомити, Польща не визнає жодних домовленостей щодо мігрантів, ухвалених за своє. Спиною. Про що говорили Меркель і Лукашенко, офіційно жодна зі сторін не повідомляє. Утім, журналістам вдалося дізнатися деталі першої розмови. За даними німецьких ЗМІ, Лукашенко начебто пообіцяв врегулювати міграційну кризу, якщо ЄС визнає його президентом, зніме санкції проти Білорусі і прийме частину біженців, які нині перебувають на кордоні. Меркель у відповідь пообіцяла обговорити цю пропозицію з лідерами ЄС. А от подробиці другої розмови наразі таємні. Тетяна Логунович, Слав Фролов, новини Німецьке, бюро телеканалу «Інтер». Безпекою рубежів переймалися сьогодні народні депутати. Прикордонникам дозволили застосовувати бойову техніку та зброю для відбиття нападу, захисту людей або затримання злочинців. А також для протидії спробам блокувати пункти пропуску. У парламенті наголосили, ухвалення закону не пов'язане із нинішньою міграційною кризою, бо документ подали на розгляд значно раніше. А ще нардепи хочуть додати грошей на велике будівництво. 2,5 мільярди на завершення найдовшої траси в країні Стрий і Зварине та на добудову мосту через Дніпро в Запоріжжі. Частину коштів мають спрямувати на створення національного авіаперевізника. Документ проголосували в першому читанні, але не згодні з цим опозиційні фракції. Мовляв, краще було б віддати ці гроші на обіцяну допомогу бізнесу і на стимулювання вакцинації. До слова, законопроєкт про президентську тисячу теж ухвалили в першому читанні. На неї до кінця року передбачається виділити 3 мільярди гривень. Важливо, що джерело коштів – це перевиконання показників бюджету. Конкретний механізм виплати урядовці представлять нам всім незабаром. І передбачається, що це буде схоже з тим, як виплачувалась допомога по 8 тисяч гривень. Я так і бачу бабусю в моєму селі Ністаїта, на моєму окрузі. В мене таке є село. Значить, і ця бабуся йде, бере тисячу, йде на пілатес, потім йде на концерт, потім бере літак і летить у Львів послухати оперу.
Ми над ким ми знущаємось? 20,5 тисяч інфікованих ковідом в Україні за минулу добу. Одужали 19 тисяч пацієнтів, 752 людини померли. Найбільше заражених у столиці, на Дніпропетровщині, Донеччині і Запоріжжі. Першу дозу антиковідної вакцини отримали 40% українців, повністю імунізовано майже чверть населення. Нині в червоній карантинній зоні вже 18 областей, сьогодні до них приєдналася Вінниччина. За кількістю нових інфікувань коронавірусом Україна на сьогодні 10-та в світі. У першій п'ятірці за приростом хворих – Сполучені Штати, Німеччина, Велика Британія, Росія та Польща. Загалом напередодні на планеті ковід підхопили 600 тисяч людей, 8,5 тисяч померли від ускладнень хвороби. Проїзду за 20 гривень у столиці не буде, принаймні до кінця опалювального сезону. Про це повідомив міський голова Віталій Кличко. На фейсбук-сторінці мер написав, що питання про підвищення тарифу за проїзд у громадському транспорті спершу винесуть на публічне обговорення. Мовляв, ціни на енергоносії значно підскочили, а отже зросла собівартість перевезень. І зі столичного бюджету і так доводиться перекривати різницю в тарифах на опалення. Компенсувати ще й вартість проїзду надто витратно, зауважив Кличко. Автомобілям швидкої планують видавати окремі номерні знаки. Про це повідомив перший заступник начальника департаменту патрульної поліції Олексій Білошицький. За його словами, це дозволить уникнути штрафів за перевищення швидкості. Як відомо, останнім часом медики з різних областей скаржаться, що такі випадки почастішали. Камери фіксують перевищення швидкісного режиму, навіть коли автомобілі рухаються зі спецсигналами. Потім такі штрафи керівникам медзакладів екстреної допомоги доводиться оскаржувати в суді. Трагедія у Вінницькій області. У селі Мар'янівка загинула майже вся родина, ймовірно, в Чаділі. Тато, мама і четверо дітей. Від 6 до 11 років. З усієї сім'ї живим зостався тільки старший 14-річний син. Цієї ночі він заночував у бабусі, а вранці перед школою зайшов додому, де й знайшов усіх мертвими. Як повідомили в поліції, весь будинок затягло димом через загоряння проводки. А напередодні у Хмельницькій області від чадного газу загинули четверо дітей. Рятувальники припускають причини трагедії у несправних пічках. Далі наш матеріал із Хмельниччини. До цього будинку у селі Медисівка рятувальників викликали о 8:30 вечора. Та гасити вже було нічого. Господарі з вогнем упоралися самі, але трагедію уникнути не вдалося. Загинули двоє хлопчиків та двоє дівчаток. Найменшій не було й року, найстарший – 6. Відстань 15 кілометрів ми проїхали за 17 хвилин. Ну, будемо казати так, що автомобіль туди летів. Да. І я все-таки думаю, що, значить, шансів у нас врятувати цих дітей фізично не було. На жаль. Діти спали ось у цій кімнаті, тут і зайнялося від грубки, припускають рятувальники. Зараз усе у кіптіві, ліжка дітей обвуглені. На момент пожежі малеча спала. Батьки в цей час були в сусідній кімнаті. Вони повечеряли, лягли на ліжку однієї з кімнат. Дивлячись телевізор, вона заснула, її розбудив чоловік, повідомивши, що в кімнаті, де перебувають діти, пожежа. Побігли до кімнати, де було багато диму, її чоловік повиносив дітей на вулицю. Вони почали надавати першу медичну допомогу дітям, бо однак діти вже не подавали ознак життя. Поліцейські нині допитують сусідів, призначено експертизи, щоб остаточно з'ясувати причину трагедії. Але вже відомо, що батько того дня був на підпитку, а про те, що піч несправна, батьків неодноразово попереджав дільничний. Правоохоронці відкрили два кримінальні провадження. Це здійснене виконання батьками встановлених законом обов'язків по догляду за дитиною, що спричинило тяжкі наслідки. А також це порушення встановлених законом вимог пожежної безпеки, що спричинило смерть людей. У селі трагедії шоковані. Кажуть, у Медисівці сім'я оселилася 2 роки тому. 24-річна мати доглядала за дітьми, а 28-річний батько перебивався тимчасовими заробітками. Діти водилися в садочок, вона відправляла, приїжджав автобус, ніби... Ну, зауваження поступали, щоб, можна сказати, щоб вони пили, не пили, так стабільно не пили, щоб, так як є, але за батьком спостерігалося, підробляє на вирубці лісу, то постійно якась ідея і копійка була, і все, діти були одягнені. Правоохоронці та рятувальники нарікають на легковажність людей, адже трагедії можна було б уникнути, якби пічне опалення було справним. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Хмельницька область.
Суд відправив під цілодобовий домашній арешт старшу адміністраторку пансіонату для літніх людей у Дніпрі. Запобіжний захід інші підозрювані санітарці ще вибирають. Нагадаю, у вівторок там загинули 5 жінок. Двох працівниць пансіонату підозрюють у порушенні вимог пожежної безпеки. Їх затримали. Обом загрожує позбавлення волі від 3 до 8 років. Не перевіривши справність роботи електроприладів, надавали вказівки персоналу, в тому числі і ПВМАЗ, закривати двері до кімнат, в яких мешкали особи похоронених. При цьому наголошують про обов'язок залишати без нагляду вімкнену електромережу електроприлади, а саме кондиціонери. Руководство зняло цей дом, руководство туди приїжджало, бачило. В той кімнаті взагалі, по большому счету, не повинні були жити люди, вона не отаплювалася. Они это все видели и ничего не предпринимали. Я не виновата. Я не должна была следить за пожарной безопасностью. Міхіл Саакашвілі у критичному стані. Такий висновок групи лікарів, які оглянули третього президента Грузії на прохання омбудсмена цієї держави. Вони стверджують, що після 48 днів голодування в політика розвинулася низка небезпечних патологій і закликають негайно перевести його до відділення інтенсивної терапії приватного багатопрофільного медзакладу. Нагадаю, Саакашвілі затримали в Грузії 1 жовтня. За судовим вироком він має відбути 6 років ув'язнення. Після арешту колишній посадовець оголосив голодування. Комісія констатувала, що громадянин України Міхаїл Саакашвілі має бути негайно переведений для належного лікування до відділення з інтенсивної терапії мультифункціонального стаціонару, умовам якого не відповідає медичний заклад в'язниці номер 18. Закликаю грузинську владу дослухатись до висновків спеціалізованої комісії лікарів. Українські туристи, які через смерть учасника групи застрягли в Туреччині, повертаються додому. Раніше їм заборонили виїзд, бо підозрювали в убивстві співвітчизника. Мандрівники стверджували, що загиблий вчинив самогубство. Інцидент стався ще 18 жовтня, коли 8 українців вирушили в похід лікійською стежкою. У справу втрутилися дипломати. Їм вдалося пришвидшити досудове розслідування. Заборону на виїзд для наших громадян зняли. Сьогодні вони повертаються в Україну. На ринку ЄС може з'явитися перша інактивована ковід-вакцина. Європейський регулятор розглядає заявку на схвалення препарату Нувоксовід від американської компанії Novavax. Медики вважають, що ця виготовлена традиційним способом вакцина може переконати щепитися людей, які з певних причин побоюються колоти новітні розробки. Очікується, що висновок спеціалістів щодо препарату Нувоксовід надійде за кілька тижнів. Дозвіл на використання має надати Єврокомісія. Нафтовий сценарій. Вашингтон запропонував екстрений план збиття ціни на нафту і просить союзників допомогти. До яких саме держав звернулися Сполучені Штати і що планують зробити? Із Вашингтона з подробицями Дмитро Онопченко. Економіку США штормить. Індекс споживчих цін зріс на понад 6%. І навіть у мережевих супермаркетах, які трималися до останнього, вже змінюють цінники на популярних товарах на нові і з більшими цифрами. Газ порівняно із жовтнем минулого року подорожчав майже вдвічі. Вартість бензину найвища за останні 7 років. І все це через енергетичну кризу і високу ціну на нафту, як всередині країни, так і загалом у світі. І Білий Дім тепер розуміє, треба щось робити, причому терміново. Адже все це, а на додачу ще й висока інфляція, б'є по рейтингу глави держави. Він зараз рекордно низький. Ось чому з'явився амбітний нафтовий план. Про це поки що не заявляють офіційно, але агентство Reuters з'ясувало зі своїх джерел. Сполучені Штати попросили низку держав виділити частину чорного золота зі стратегічних резервів. Зробити це в один момент, несподівано, скоординовано. І якщо всі вони виставлять свою нафту на продаж, пропозиція моментально перевищить попит і значно. А отже, ціни різко впадуть і, запевняють у Вашингтоні, економіка почне відновлюватися. Переговори проводили в закритому режимі. Зокрема, точно відомо, що Байден та його помічники вже запропонували приєднатися до цього плану Японії, Південній Кореї, Індії і навіть Китаю. І прагнуть долучити до спільних дій ще декілька держав, які споживають світових енергоресурсів найбільше.
Джерела в Американській раді нацбезпеки наразі стверджують, що конкретних домовленостей ще немає. Ніхто не хоче брати на себе такі зобов'язання першим. Але теоретично. Якщо Вашингтон сформує альянс, то до нього вже приєднаються. І щоб зі Штатами відносини не зіпсувати, і щоб не залишитися на узбіччі великої політики, а бути частиною плана. Тому сьогодні ніхто, навіть найвищі політики, не здатен передбачити, що буде далі, коли постійне зростання вартості чорного золота зіб'ють наче високу температуру. І водночас готуються до того, що в якийсь момент, коли збереться критична маса учасників, план Байдена може таки спрацювати, різко знизивши ціни на нафту, а отже і на бензин, а з ним і на решту товарів, які сьогодні дорожчують просто на очах. Із Вашингтона Дмитро Анопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Терористи Ісламської держави активізувалися майже у всіх провінціях Афганістану. І таліби, які захопили владу в країні, не в змозі протистояти розширенню угруповання. Таку ситуацію констатує ООН. Окрім того, міжнародні спостерігачі наголошують, сприятиме тероризму і погіршення економічної ситуації в країні. Вона призведе до зростання торгівлі наркотиками, зброєю та людьми. Своєю чергою Талібан вимагає у США відкрити доступ до держрезервів Афганістану. Новий уряд хоче розпоряджатися замороженими коштами, щоб не поглиблювати і без того затяжну кризу. 3,5 роки за ґратами за штурм Капітолію. Федеральний суд США виніс вирок прихильникові Трампа Джейкобу Ченслі, відомому як шаман Квенон. 6 січня світлини з напівоголеним велетнем у рогатому шоломі облетіли весь світ. За ними порушника і ідентифікували. Ченслі частково визнав провину, також у нього діагностували шизофренію і біполярний розлад. Загалом справи через масові заворушення в Капітолію порушено проти 675 людей. Під час штурму, нагадаю, загинув поліцейський, ще кількох поранили. Черговий судовий позов проти Алека Болдвіна. Його подала помічниця сценариста фільму Мемі Мітчелл, на зйомках якого актор убив українську операторку Галину Гатчинс. Жінка стверджує, що фатальна сцена взагалі не передбачала стрілянини. Команда мала відзняти лише кілька планів і жодного з пострілом актора. Раніше на Болдвіна позивався керівник команди освітлювачів і друг загиблої Сергій Світний. Каже, куля ледь не зачепила його, а до трагедії призвела безвідповідальність команди. В Україні відзначають 8-му річницю початку Революції Гідності. До роковин музей Майдану відкриває новий арт-простір – галерея протестного мистецтва. Уже завтра відвідувачам презентують першу експозицію. Процес підготовки бачила наша кореспондентка Тетяна Радченко. Це центральний об'єкт експозиції – мистецький барбакан. У такій споруді 8 років тому активісти могли перечекати негоду, відпочити, приготувати їжу або залишити особисті речі. Бочка бімба, каски, на стінах мистецькі плакати – усе це – невід'ємні атрибути тогочасного Майдану. На деяких – бруд, кіптява та сліди від вогню. Це ж не просто знак дорожній, їх майданівці переобладнували у щити, тому що треба було якось захищатись від куль, від ударів дубинками. Організатори виставки намагаються якомога реалістичніше відтворити картину часів Революції Гідності для тих, кому не вдалося побачити на власні очі цей знаменитий барбакан. Саме ця кімната, дійсно, вона відтворює, ну, не повністю, тому що ми обмежені тим простором, який нам дає кімната, але вона відтворює цей простір мистецького барбакану. Навіть ті палети, які тут є, вони оригінальні. А ще відвідувачам покажуть роботи художників із колекції музею Майдану. А це майже повне зібрання вишитих бандериків Семесюка. Відомі плакати Ярмоленка, картина Олекси Манна «Викликаю Бога революції». Загалом близько 40 мистецьких робіт. Завдання – показати, як формувалось мистецьке середовище, як взаємодіяло, як митці приходили на Майдан, як вони взаємодіяли з іншими протестувальниками, як вони формували середовище, яке вже після Майдану стало, ну, пішло далі і формувало вже обличчя тієї нової української культури. Уже завтра музей відкриє свої двері для відвідувачів. Побачити експозицію можна буде упродовж 94 днів. До 20 лютого. Саме стільки й тривала Революція Гідності. Тетяна Радченко, Олег Невідомський. Новини телеканалу «Інтер».
І на цьому у мене все. Як розвиватиметься новини четверга, дивіться в ефірі подробиць о 20-й. Я вам дякую за увагу, бажаю гарного вечора і до завтра.